опиняється знову у скорботі. 9 життів, 9 професіоналів, 9 спецпризначенців, 9 героїв. Втратила Вінниччина і вся Україна. На площу біля книжки прийшли тисячі містян попрощатися з бійцями КОРДу. Як кожен пересічний вінничанин, я не могла не прийти сюди, вітати останню шану нашим 9 елітним кордівцям. Цвіт нації. І дуже важко, що цей цвіт зараз вони повинні, вони захищають, але вони і першими гинуть. Я з ними не знайома, але знаю, що вони загинули за нас, за нашу Україну, за наше світле майбутнє. Тому я тут сьогодні разом з усіма людьми, які живуть у Вінниці, які приїхали. Вічна слава нашим героям, вічна їм пам'ять. Вони були правоохоронцями елітного підрозділу, які швидко реагували на будь-які екстремальні виклики. Кордівці першими пішли на передову. А тепер батьки, дружини і маленькі діти не дочекались живими з фронту своїх найрідніших. Хотіла сину, щоб ти йшов кудись другий. Яке друге, як ти хів автомат? Як не до автомата? Дано, щоб ти не поступив би. У цій війні вони віддали найцінніше, що мали – життя. А додому повернулися вже бійцями Небесного батальйону. Ми сьогодні маємо трагічну подію, сумну подію у житті як Вінниччини, так і всієї України. Перед нами тут у гробах лежать наші воїни, герої-захисники нашої вітчизни. Дякуючи їм і їхнім побратимам, сьогодні ми маємо мирну Вінницю, мирну Галичину, Волинь. Але війна не закінчилася. Війна продовжується, і свідком тому є ті гроби, які сьогодні перед нами. Але разом з тим, через сум і біль, ми взиваємо до Господа, щоб Господь простив гріхи і провини і наші, і особливо тих, хто вже відійшов у вічність. Віддати останню шану своїм бойовим побратимам прийшли і бійці КОРДу. Їхні обличчя з поглядів безпеки показати не можемо. А заразом і море сліз та сум в очах цих кремезних та мужніх воїнів. Низько вклонилися і перед родинами загиблих воїнів. Спецпризначенці полку «Сафарі» потрапили під ракетний обстріл, виконуючи бойове завдання на півдні України 22 травня. Шановні рідні і близькі, я когось з них знав. Ця сволота Путін, ця ненависна варварська орда прийшла на нашу землю, щоб нас знищити. І вони нас захищали разом з своїми побратимами, які також з ними загинули. Вони все робили для того, щоб вони не просунулися сюди ближче, до нашого дому. Це не прощається. За це треба віддавати. Але разом із тим треба пам'ятати про них. Про героїв нашого часу, тих, хто врятували і захистили наші життя і мирні ранки. І наші хлопці теж загинули за найвищі цінності. За життя мирне, за життя вільне і за незалежність нашої країни. Розуміючи всю небезпеку, без вагань, задля миру своїх рідних, близьких і усіх, хто проживає в Україні, вони пішли захищати її і загинули героями.
А їх імена назавжди вписані в історію нашої країни і залишаться в нашій пам'яті і наших серцях. Щирі співчуття батькам, родинам, знайомим, побратимам. Вічна пам'ять. Бо тепер вони продовжують оберігати країну з неба. Для всіх рідних, друзів і українців вони – янголи-охоронці. Ми живемо в страшні часи війни. І кожного дня, боронячи нашу державу від російських загарбників, гинуть найкращі наші люди. І це найвища ціна, яку нашому народу доводиться платити за право жити у вільній країні. Наші хлопці хоробрі. Вони вірні були своєму народу, свої присяги. Обіцяги. Ми не забудемо. Помстимося всім. Слава героям, слава спецназу, вічна пам'ять. День міста Сєвєродонецьк його жителі зустрічають у підвалах. Внаслідок обстрілів є загиблі та поранені мирні містяни. Зруйновано близько 60 будинків. Окупанти залишаються в готелі «Мир». Просунутися вглиб Сєвєродонецька їм не дають наші армійці. Ситуація вкрай загострена і по всьому Луганському напрямку. Так, в Лисичанську російський снаряд влучив багатоповерхівку. Дівчина загинула на місці, 4 місцевих жителів госпіталізували з травмами різного ступеня важкості. Авіаудар зруйновано кінотеатр «Дружба». Зазнали пошкоджень 22 будинки. Щоправда, є цієї доби і обнадійлива звістка. Голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай повідомив, Збройні сили України відтіснили росіян у напрямку траси Лисичанськ-Бахмут. Немає там успіху ворог, нічого він не зайняв, Сєвєродонецьк наш. Що стосується інших населених пунктів і взагалі іншої території Луганської області, яка підконтрольна Україні, то якщо коротко, обстріли йдуть всієї території. В напрямку Золоте Катеринівка, Тошківка, в наші хлопці з Тошківки вибили ворога і закріпились там. І напрямок Попасної до нас прийшло підкріплення і вибили в напрямку Камишуваха-Попасна, так само відкинули на пару кілометрів ворога і там. Не давали спокою останньої доби окупанти і об'єктам, які забезпечують населення електроенергією. В Краматорську вороги поцілили високовольтну лінію електропередач, а на Харківщині обстріляли сонячну електростанцію. 2 прильотами ракети «Іскандер» з боку Білгорода повністю вивели з ладу цей мирний об'єкт. На півдні України ситуація залишається напруженою. Російські військові злочинці продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру в населених пунктах вздовж Миколаївщини та Херсонщини. Миколаїв вкотре атакували реактивними системами залпового вогню. На окупованій Херсонщині шляхи виїзду на підконтрольній Україні території повністю заблокували. Автівки, якими люди намагаються виїхати з окупованих територій, ретельно фільтрують та повертають назад. А тим часом українські військові нарощують свої м'язи новою бойовою технікою. Жаху на окупанта наводять нові ракети «Гарпун» та пускові установки до них, а також американські самохідні гаубиці. Вже в дорозі ракетні установки «Хімарс» та нові системи залпового вогню. Тож незабаром контрнаступ українських воїнів перейде в нову, більш активну фазу. А тим часом контрактники в армії РФ чекають кінця травня, аби втекти подалі. У них спливає 90-денний термін участі в кремлівській спецоперації. Знайти заміну такій кількості вояк непросто, а перетворюватись на груз-200 ті, що є, не хочуть. Сказали, заміни не буде ніякої. Ніхто у нас не хоче їхати, міняти, там всі відмовляються сюди їхати. Ви сюди на Україну? Ну, на Україну. Короче, тоже командування виступало, да? Ну, да, там приїжджають, агітують там якими тільки способами. Молодші класи пишуть вам письма там. Вот если вы уедете, кто-то останется, там пугают, что характеристику испортят в личном деле, если уволятся. Ну, еще
одного это не остановило. Ну, то есть можно уехать? Можно, можно, ага, вроде там. Что думаешь? Да что думаю, она сейчас досижу, три месяца как стукнет, надо как-то выбираться. І дивного тут немає, адже тільки цієї доби Збройні сили України ліквідували двох російських командирів – десантно-штурмового батальйону та парашутно-десантної роти. Під кулями та ризикуючи власним життям, вони рятують важкопоранених захисників. Військові лікарі не перестають дивувати своїм професіоналізмом навіть у найважчих умовах. Вінницький військовий хірург Костянтин Гуменюк зумів провести у мобільному госпіталі біля прифронтового міста операцію, яку раніше не виконував ніхто. Мова про сучасну лапароскопічну операцію з видалення органу, що постраждав внаслідок вогнепального поранення. Завдяки малоінвазивній операції на животі залишаються ледь помітні місця проколів від оперативного втручання. А поранені раніше реабілітуються і самостійно ходять по палаті. Такі операції при бойовій травмі нирки не мають аналогів у світовій практиці. Про те, що її виконав саме хірург з Вінниці Костянтин Гуменюк, повідомив перший заступник голови Вінницької обласної ради Володимир Кістіон. Пишаємося нашими медиками та дякуємо за роботу. Одним «Байрактаром» більше буде у наших захисників. Нищівний безпілотник для Збройних сил України купують литовці. За 3 дні прості громадяни зібрали для цього понад 5 мільйонів євро. Кампанію на підтримку українських військових організував литовський журналіст та телеведучий Андрюс Тапінас. Для цього він організував і проводив спеціальні прямі ефіри за участю топ-посадовців Литви та українського посла. Петро Бешта заявив, що це перший випадок в історії, коли звичайні люди збирають кошти на щось подібне. Свій внесок в захист України зробила і екс-президентка Литви Даля Грибаускайте. Загалом же надходило від 1 до 500 євро. Купівлю «Байрактара» вже погодили керівники Литви і Туреччини. А Андрюс Тапінас анонсував іще одне корисне для наших Збройних сил придбання. За понад 300 тисяч євро, які знову ж таки зібрали його співвітчизники, купують ще 2 безпілотники з надзвичайно промовистою назвою. 2 розслідувальних дрона, які коректують вогонь артилерії. Це естонський продукт, дуже такий новий, надіжний і модерний. Вот. І вони стоїли 330 тисяч євро. Ми сказали, давайте попробуємо, і забрали ці гроші за 16 часов. Вони отримали навіть литовські імена, такі красиві, могила-1 і могила-2. Це теж звучить і по-русски, і по-українськи. Так, да, а могила на литовському – це міфологічна богиня смерті. Теж дуже символічно. І якщо для українських бійців новина про новий «Байрактар» звучить обнадійливо, то для рашистів у ній доброго мало. Ще в перші дні розв'язаної ними війни окупанти охрестили безпілотник жахливим вбивцею і летючою смертю. Назвали влучно, адже завдяки «Байрактарам» наші військові успішно нищать як озброєння росіян, так і особовий склад 2-ї, як вважалось донедавна, армії світу. І саме цей безпілотник потрощив непроханих гостей на острові Зміїний та знищив вже не один пункт управління. Сотні танків та реактивних систем залпового вогню росіян. Дуже багато потерь. Ждали. Голова колони попала в засаду. Командир полка погиб. По остальним розбираюсь. Зараз як розберешся, всіх собереш, мені доложиш, як понял. Оттуда били артилерія, танки. З безпілотника, так я зрозумів, «Байрактар» літає. Замість 8 гривень – 29. З 1 червня «Нафтогаз Трейдинг» впроваджує нові тарифи на газ для теплопостачальних підприємств. Тепер вони за 1 куб блакитного палива будуть платити майже в 4 рази дорожче. Після такого рішення «Нафтогазу» наступним кроком мало би бути коригування тарифу на опалення та гаряче водопостачання, оскільки ціна на газ у вартості послуги займає майже 80%. Втім, у «Нафтогазі» запевняють, підвищення цін для теплокомуненерго не вплине на тарифи для населення, адже їхнє зростання планують стримувати за рахунок міжнародної фінансової допомоги.
Підвищення ціни на газ планується вже за кілька днів, а механізм підтримки теплопостачальних підприємств ще досі не затверджений Кабміном. Тому Вінниця Міськтеплоенерго очікує на прискорення прийняття відповідних рішень, адже це напряму впливає на спроможність підприємства надавати послуги, в тому числі і з водопостачання. Тому Вінниця Міськтеплоенерго очікує на прискорення прийняття відповідних рішень, адже це напряму впливає на спроможність підприємства надавати послуги, в тому числі і з постачання гарячої води мешканцям Вінниці. Не лише модний аксесуар, а й хороша альтернатива поліетиленовим пакетам. Екосумки сьогодні продовжують набувати популярності. Вони не лише зручні, а й недорогі та практичні. А коли прикрашені власноруч, їх вдвічі приємніше носити, переконані учасники майстер-класу із розпису екоторбинок. Сьогодні вони з простої білої роблять яскраву патріотичну сумку. Ти часточку себе віддаєш цю сумку. Ну, ти наповнюєш її свою енергію. І так, це така як медитація. У мене самих всього є 7 сумок, 2 куплених, а 5 моїх розмальованих. Для кожного організатори приготували чисте полотно, фарби та трафарети малюнків. Акуратно наносить фарбу на сумку Вероніка. Дівчина вирішила не використовувати жодних шаблонів, а лише свою фантазію та творчість. Я сама це малювала, а обрала цей малюнок, тому що я дуже люблю квіти. А от Марина з донькою Кариною змальовують з прикладу серце та стараються не для себе. Готовий вирів відправлять рідній людині в гарячу точку. Здається, такі прості речі, але вони дуже-дуже хлопців мотивують. Це я знаю просто особисто з досвіду свого. Навіть написана смс-ка, навіть намальований на листочку паперу малесенький малюнок. Мотивує дуже сильно. І такі, здавалося б, дрібнички можуть не лише підняти настрій та підсилити дух нашим захисникам, а й зберегти екологію. Якщо підсчитати, скільки ми витрачаємо поліетилених пакетів на рік, то може вийти доволі кругла сума. І ці всі пакети можна замінити на одну звичайну екосумку, яка буде довговічною і яка буде постійно з вами. І вона замінює дуже багато, дуже велику кількість звичайних поліетилених пакетів. І це лише маленький крок, який може наблизити до світлого екологічного майбутнього України. І таких сьогодні екоактивісти пропонують безліч, зокрема сортування сміття. Аби долучати мешканців громади до цього, у одному з вінницьких ліцеїв вже більше року діє сортувальна станція. І досить успішно. Наші жителі мікрорайону дуже активно долучилися, на наше здивування, до нашої такої ініціативи. Вони буквально з першого дня вже несуть своє сміття, вже роздільне, вимите, тобто по всім правилам, і це справді дуже вражає. І додають, важливо зараз берегти екологію, аби у майбутньому насолоджуватися природою сповна. Працюйте на своє майбутнє. Якщо ви хочете побачити ту красу, яка є зараз на нашому світі, але яка може зникнути вже через 30 років, бережіть її, працюйте на своє майбутнє, аби ви могли також це пізніше побачити, вони це могли побачити ваші нащадки та інші люди. Дефіциту солі у Вінниці не буде. До міста надійшла чергова партія кам'яної з Європи. В першу чергу сіллю забезпечить виробників продуктів харчування, щоб забезпечити їх стабільну роботу та наявність їхньої продукції в торговельних мережах. Також частина надійде в мережі магазинів Вінниці. Незабаром очікуються ще поставки. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Та зазначив, міська команда управлінців робить все можливе, щоб сіль по доступним цінам найближчим часом була у вільному доступі для усіх. Всіх вінничан. Натуральні нитки, збіжжя та пахучі спеції. На Можайці провели майстер-клас для дітей. Навчали створювати прадавні українські обереги. Ось лишите кусочок такий невеличкий спочатку, а потім почнете намотувати. Зрозуміли мене? До виготовлення захисних амулетів діти підходять вкрай серйозно та відповідально, адже розуміють, яку важливу функцію вони виконують. Сьогодні роблю підкову, яка збереже мене, мою сім'ю, мій дім, де я живу. І зробить так, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. Хочу мамі подарувати, щоб вона її носила і ця підкова її охороняла. Створювати обереги взялося понад 2 десятка юних майстрів. Серед них як переселенці, так і вінничани.
Мені дуже подобається. Я сюди вже другий раз ходжу. Ми взимку робили янголятку. Дуже гарне вийшло з крильцями. Мені подобається. Урок рукоділля, як завжди, безкоштовний. Так у місті вже вкотре намагаються розрадити малечу, яку розв'язана рашистами війна, позбавила радощів дитинства і можливості спілкуватися з ровесниками. Ситуація в Україні, війна, онлайн-навчання і так далі, це все спричинило те, що наша увага зменшилась до дітей. Тому ми повинні з ними проводити виховну годину, майстер-класи, бесіди, турніри, змагання і так далі, тому що вони вже скучили за активним життям, і це ми відновлюємо і працюємо. Форму оберегу обрали не випадково, адже підкова здавна є сакральним українським символом. Підкова взагалі здавна в українців символізує достаток. Вважалося, що це дуже гарний знак, якщо ти на дорозі знайшов підкову, і кожен приносив їх додому і хранив. І от ми використали цей символ для того, аби створити підкову власноруч. Дизайн кожен з учасників майстер-класу обирав самостійно. Підкови оздоблювали зернятками соняшника, гарбуза, горохом та кукурудзою. Ми використовуємо екологічні матеріали, ми використовуємо природні матеріали, які є в кожного вдома, які ростуть у нас на полях, в садах. А тим, хто не міг визначитись, допомагали педагоги Вінсмарту. Другу робиш сам. Молодець! Захисні аксесуари вийшли на славу, тож за свої старання кожна дитина отримала солодкий подарунок. А на знак подяки разом заспівали пісню, яка на вустах у кожного українця. Степанія, мамо, мамо, Степанія, розквітає поля, красивіє. Проводитимуть такі майстер-класи і надалі. У планах зацікавити участю у них і батьків. Без суперництва, в дружніх змаганнях та лише з благодійних намірів. Дводенний міні-турнір з футболу провели у Вінниці. Аматори грали на знак пошани загиблих бійців КОРДу та військовослужбовців. Тут немає ніякої силової боротьби, тут ніхто нікого ніколи не вдарить, там не буде боротися до останнього за м'яч. Просто люди збираються за те, щоб підтримати нашу країну. Цього разу гравці кожної команди – це колеги, друзі, сусіди, однокласники загиблих. Серед футболістів ще й адвокати та рієлтори. Хлопці збираються, грають в футбол, тобто роблять те, що вони роблять в мирному, звичайному житті, і допомагають Збройним силам України. Це вже не перший подібний захід, який Вінницька міська рада, департамент фізичної культури та спорту міської ради і міська федерація футболу допомагають організовувати командам за їхньої ініціативи для підтримки Збройних сил України. В аматорський футбол Сергій грає з маличку, тож коли запропонували вийти на поле заради допомоги армії, не просто погодився, а ще й зібрав команду колег. Це моє свідоме професійне життя, футбол завжди йде десь поруч. Всі в захваті, тому що приходячи сюди, вони розуміють, що вони долучаються до чогось, так сказати, великого, це може пафосно, але до доброї справи. Щоразу організатори збирають для участі в турнірах нові команди. Єдине, що залишається незмінним – скринька, у яку кожен може пожертвувати кошти для ЗСУ. Загалом під час матчів вінничани зібрали близько 90 тисяч гривень. За період проведення цих матчів вже 18 різних гравців вінницького футболу отримали від нас адресну допомогу. Одна з таких найзначніших точок – це була Мар'янка і Курахово. Гравці, які в нас знаходились там, двоє хлопців, вчора вийшли на зв'язок, два тижні не виходили, подякували за те, що ми їм доставили амуніцію, медикаменти і все решта. Традицію проведення подібних матчів у Вінниці обіцяють зберегти і після нашої перемоги над російськими окупантами. Їх планують організовувати щороку в пам'ять про загиблих захисників. Передостанній день травня Вінницьку область зільє рясним дощем, принаймні такий прогноз Українського гідрометеоцентру. Погіршення погоди в понеділок, 30 травня, обіцяють у більшості західних та центральних регіонів країни і на півночі. На Вінниччині зливи прийдуть вночі, знизиться і температура повітря. За повідомленням синоптиків, стовпчики термометрів опустяться до 4-9 градусів тепла, а в день покажуть не більше 16. Буде похмуро і мрячно, а за народною прикметою саме такого літа
доведеться чекати, якщо на Євдокії дощ. Особливо вірною вона вважалася, якщо свято припадає на молодий місяць. А у разі сухої погоди цього дня у наших пращурів було заведено поратися в городі або ж займатися будь-якою іншою роботою і в жодному разі не лінуватись.